Привіт, всесвітня мережа інтернет. Схема така. Буде пара з коміків, і хто розкаже самий всратий прикол, той молодець. А хто ні, той лопух, виходить. Доброго вечора. Привіт, маленький бородатий мальчик. Як діла? Привіт, жирний бородатий мальчик. Хто кого сьогодні буде? Хто тяжчий, той буде. Ну, хорошо, то давай тоді поспоримо, хто буде перший. Раз, два, три. Так, ну давай ти перший. Як провела свою першу шлюбну ніч Дорофеєва з Вовою Дантесом? Як? На позитиві. Знаєш, що каже тіп з включеною блютуз-колонкою на вулиці, з якої їбаше русський реп? Айкос не воняє. Знаєш, що буде, якщо монатік прийде в дитячу онкологію? Що? Він загубиться в толпі. Знаєш, що віруючий стоматолог ніколи не робить все за один раз? Чому? Він любить троїцю. Добре. Знаєш, чому в інтернеті немає голих фотографій Михайла Михайловича Поплавського? Чому? В нього не налаштовані ММС на телефоні. Знаєш, що Путін любить їбати дітей? Бо вони зустрічають його з цвітами. Що сказала ведуча 1+1 в травмпункті? Що? Я випадково їбалам падалко. Знаєш, що Лукашенко ніяк не прокоментував вступ Швеції і Фінляндії в НАТО? Чому? Бо в нього повен рот хуїв. Ну, за його каденції це звичне діло. Знаєш, чому Гітлер не став художником? Чому? Війна почалась. Що сказав хлопчик своєму баті, який вийшов за сигаретами і нарешті вернувся? Що? Где ви були 8 лет? Хорош. Все. Все? Є по 5, да. Є по 5, все, супер, класно. Давай. Давай. Дуже класно. Хорош. Привіт, Андрій. Привіт, Міша. Що там, як діла? Що там, ти, що там, я? Maybe I, maybe you. Давай, раз, два, три. Раз, два, три. Давай, вибирай. Ти починаєш. Хорошо. Що спільного в Ісуса Христа і тромба? Що? Оба в серці моєї бабушки. Так, окей. Що каже сільський бик, коли докурює сигарету? Що? Не боюсь, своїх не бросаю. Знаєш, що сказало гімно, коли навчилось говорити? Що? Мама, я в пліну на Україні. Знаєш, що тебе случайно не здали на мітологом? Чого? Бо ти цвітний. Неактуальна шутка. Да. Знаєш, що каже кінолог-сексіст в роддомі? Що? Ще одна сука родилась. Знаєш, з чим у американців асоціюється Україна? З чим? З ЄС. Хорошо. Знаєш, що в Чорному морі нема русських підводних лодок? Чого? Бо гімно зразу вспливає. Знаєш, який улюблений стиль їзди на велосипеді русських окупантів? Який? Без рук. І без ног. Знаєш, який найпопулярніший спорт в Росії? Який? Забіг з піжженим унітазом. Знаєш, чому не було сенсу переходити з зимнього часу на літній? Чо? Бо воно воєнне. Все. Дякую.